Всім привіт! Сьогодні у нас обзор КамАЗа до ферми 2017, це КамАЗ 65-115. Я його скачав, це якась може обновлена версія, напишу версія 1.0, 2.0 і 3.0. Тобто КамАЗ, кстати, зробили його дуже класний, зараз ми його подивимося. Пройдемось по характеристиках. Цей бункер. Прицеп на 15 тисяч літрів, максимальна швидкість 67 км, бак на 350 літрів, мощність 260 кінських сил і в день 16 доларів. Недорого стоїть, скажімо так. Перевози всі стандартні культури. На вибір предлагаються улучшення і кольори. Можна вибрати двигун V6 на 210 кінських сил, V8 на 250, V8 Turbo на 320. Три двигуна. Можна вибрати основний колір, наприклад, оранжевий. Вибрати колеса. Стандартні, Європротектор, 3 Європротектора і ще якийсь VSD. Віздіход написано. Дизайн можна вибрати. Тобто це можна вибрати, який буде прапор на переді, на капоті. Тобто можна вибрати російський, український, білоруський і німецький. Візьмемо, звісно, український. І можете вибрати цвіт дизайну. Це колір кузова. Наприклад, візьмемо синій. Зараз купимо і подивимося. Я подивимося, чи йде прицеп з ним. Він коли йдуть, ні, прицепа нема разом з ним. Ось такий КамАЗ, український прапор, колеса непогані, можна вибирати різного типу, з різними протекторами. КамАЗ зроблений доволі гарно, деталі всі промальовані, деталізований. Сядемо в кабіну, інтерактивного управління нема, але можна відкривати ліву і праву двері самого КамАЗа. Наприклад, нажати Z, відкриється ліва дверь. Нажати N, англійську на клавіатуру, відкриється права. І так само закривається. Зараз заведемо. Проїдемося. Кстати, дуже класний КамАЗ, мені він дуже подобається. Ззаді є фаркоп, можна вцепити ще прицепа. Працює світло. Габаріти. Дальні. Все. Маячок можна включити ось. Якийсь де блики, неізвісно де. Ось таке. Маячок проблема. Нормально. Зараз піднімемо кузов, подивимося, як він піднімає. Тормозить плавно, то розганяється теж плавно. Непогано. Коли буде гружений, мені кажеться, він буде ще довше розганятись. Тобто буде більш-менш. Ну реально його зробили. Класний КамАЗ, нема що нарікати. Ось такий КамАЗ. Всім дякую, всім пока.